4 роки я робила, маю увазі, проводила, потім пішла в декрет і з декрету вже вийшла на вихователя-методиста. І в нас інструктора пані Оксана, так, то я так би досвід їй передала. І вона інструктор з фізичної культури, і вона продовжує навчати діток наших і проводить. Це самоучка, але все рівно, Тому що сьогодні не відбулося дискусії, яка різниця між переміщенням і чергуванням. Там можна такі швидкі рішення. Тобто вам купу дали інформації, величезний об'єкт. Але щоб порівняти чергування переміщення, у вас немає людей.